Врятувати рятувальника. На Черкащині родина колишнього офіцера ДСНС бореться за його життя. На початку року лікарі виявили у нього лейкоз. Відтоді Петро Ільченко вже переніс 6 хіміотерапій, попереду ще 2, та на подальше лікування в сім'ї не вистачає грошей. У Черкаському обласному онкологічному диспансері Лариса Ільченка вже почувається немов вдома. По кілька разів на тиждень жінка приїздить сюди за 100 кілометрів з Ватутіного навідати чоловіка. Колишній рятувальник нині сам потребує термінової допомоги. У Петра виявили лімфобластний лейкоз. Тут чередування йде хімії. Одна перша звичайна, ну будемо так говорити, що звичайна, друга високодозна. І наскільки як організм реагує на це, неізвісно нікому. 57-річний чоловік вже переніс 6 блоків хіміотерапії. На 7-му його організм вкрай ослаб. Зараз Петро перебуває в закритому відділенні гематології. Ось так через скляні двері і телефоном Лариса тепер спілкується з коханим. Вхід у блок суворо заборонений, щоб убезпечити хворого від інфекцій. Дітки, тобі привіт передають всі. Мігуся вчора їздили з Яною і з Андрюшою. Їздили в Києві, були. Приїжджав мужчина, який без рук, без ног. Якщо у нього все вийшло, значить все вийшло у тебе. Попереду у Петра Ільченка ще 2 блоки хіміотерапії. І лікарі, і рідні сподіваються, що інтенсивне лікування дасть позитивний результат. Після окончання 8-го циклу терапії гіперцват і оцінки змінень на рівні костного мозку можна оцінити. Добились ми, достигли необхідні ефекти. Дуже тяжело знайти в Україні чоловіка, який в состоянии, навіть при фінансовій обезпеченості, обезпечити собі адекватне лечення. Попри те, що лікарня майже на 40 тисяч забезпечила медикаментами Петра Ільченка, основний фінансовий тягар ліг на плечі його родини. Лариса каже, тільки 6-й блок хіміотерапії обійшовся у 45 тисяч гривень. На 7-й і завершальний 8-й родині просто ніде взяти грошей. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Врятувати життя Петра Ільченка можете і ви. Банківські реквізити для допомоги зараз бачите на екрані. Їх також можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.